дійсно на зовнішнє незалежне оцінювання зареєструвалось 12834 учасники. І географічно у 13 адміністративних одиницях буде функціонувати пункти зовнішнього незалежного оцінювання. Відповідно до зазначеного, найбільша кількість учасників, звичайно, це учасники з української мови та літератури. Таких у цьому році, відповідно, 12834 учні і випускники. Сюди входять не тільки цьогорічні випускники, сюди входять також випускники минулих років, випускники закладів професійно-технічної освіти та випускники вузів першого-другого рівня акредитації. Ви ж це знаєте, бо ви журналісти. Не є відмінністю цьогорічною, що лише в цьому році складають ЗНО учні професійно-технічних та вищих. Це вже третій рік складається це зовнішнє незалежне оцінювання. Складність цьогорічного тестування, на мій погляд, полягає у безпосередньо у дотриманні заходів безпеки. Для цього МОЗ разом з Кабінетом міністрів видали відповідний розпорядчий документ, у якому прописано усі ті заходи, які мають бути дотримані до пунктів тестування. Тобто маски, але не тільки, відповідні заходи безпосередньо в приміщенні, де буде відбуватися зовнішнє незалежне оцінювання. Але я чомусь вірю, що все буде добре за єдиної умови, щоб наші діти, тому що цей спалах карантину мене особисто тривожить. Це карантин у населених пунктах, де зараз проживають діти, тому що навчальний рік у цьому, такого ще не було ніколи, навчальний рік у цьому році завершується без останніх дзвоників, без випускних вечорів. Все це в режимі онлайн. На календарі травень заклади освіти разом з керівниками своїми видають в онлайн-режимі дітям документи про освіту, 4 клас, і тим діткам, які будуть вибувати з одного навчального закладу до іншого, всі табелі, усі свідоцтва про завершення навчання будуть видаватися в онлайн-режимі. У цьому немає якоїсь проблеми, тому що переважна більшість дітей, вони повернуться навчатися в той самий заклад, у якому вони навчалися до цього року. Учні 9 класів, ви знаєте, що в цьому році було відмінена державна підсумкова атестація для учнів 4 і 9 класів. Ці діти здавати державну підсумку, вони звільнені від здачі державної підсумкової атестації. І випускники 9 класів, а це 14207 дев'ятикласників у цьому році, отримають свідоцтво про завершення навчання, тобто свідоцтво про здобуття базової середньої освіти. Всі ці документи Департамент освіти зробить все, що від нас залежить, щоб ці документи прибули з Києва своєчасно і до 15 червня, так як і декларували органи управління освітою, так як і декларувало Міністерство освіти, було вручено кожній дитині. Порядок вручення тих, кому це буде необхідно, кожен заклад освіти розробляє самостійно, дотримуючись усіх санітарно-гігієнічних вимог щодо заходів щодо поширення коронавірусу. А можна одразу уточнити? Можна. 9 класи просто отримують свідоцтво про базову освіту, а 5 будуть здавати пізніше? Нічого не будуть. Ніхто нічого здавати не буде. Державна підсумкова атестація проводиться в 4 класі, 9 і в 11. 4 і 9 клас відповідним розпорядчим документом Міністерства освіти звільнений від державної підсумкової атестації. Тобто за результатами семестрового річного оцінювання, в тому числі під час дистанційного навчання, діти отримують табелі за 4 клас, а 9 клас – свідоцтво про отримання базової середньої освіти.
У вересні місяці, за рекомендаціями Міністерства освіти, пропонують виділити місяць для повторення пройденого матеріалу. Ніяких додаткових іспитів ніхто складати не буде. Я ще хотіла сказати з приводу відносно додаткової сесії. Так, як озвучив голова, вона дійсно буде, вона передбачена для тих діток, які з певних причин, тобто захворювання, ну, можуть бути будь-які форс-мажорні обставини, котрі передбачені порядком проведення ЗНО. Додаткова сесія буде проводитися з 23 липня по 11 серпня. Оговорився просто Олексій Геннадійович. І ця додаткова сесія, якщо зовнішнє незалежне оцінювання – основна сесія буде проходити в Закарпатті, додаткова сесія буде проведена на базі Івано-Франківського регіонального центру. Запитують батьки, журналісти, яким буде довіз дітей до пунктів тестування. Оскільки це не просто зовнішнє незалежне оцінювання, це також зовнішнє незалежне оцінювання у формі ДПА. За проведення державної підсумкової атестації ДПА відповідають керівники закладів освіти. Тому керівники закладів освіти разом із керівниками органів місцевого самоврядування розробляють конкретні маршрути довезення дітей шкільними автобусами до пунктів тестування. І в який спосіб буде розміщення діток, ви вже почули, що до 4-го червня на особистий електронний кабінет кожного учасника вони отримують запрошення. Я готова відповісти на ваші запитання. Спасибі. Значить, 15 і 17 червня в два дні відбудеться пробне тестування. На пробне тестування зареєструвалось у цьому році 6200 осіб. Пробне тестування відбудеться 15-го, це українська мова та література, 17-го перелік усіх інших предметів. Воно буде проводитися у 54 пунктах тестування. Воно також відбудеться із усіма карантинними, дотриманням усіх карантинних заходів. Тобто 15 і 17 червня розпочинається пробне тестування. Можна, будь ласка, зважаючи на те, що другий семестр практично не було навчання такого звичайного, класичного, чи є у вас приблизні прогнози, хто із тих, хто буде складати ЗНО, подолає той політ, який потрібен? І продовження одразу, будь ласка, про угорських нацменшин. Значить, справа в тому, що я би сказала, виклик, який ми всі з вами отримали, це коронавірус і карантин з цієї нагоди, він вніс корективи у життя кожного, усіх галузей. Усіх, хто працює, навчається, відпочиває, ходить у дошкільний заклад. Звичайно, викликом стало дистанційне навчання як для дітей, так і для вчителів, так і для батьків. Але разом з тим, я хочу сказати, що зовнішнє незалежне оцінювання, програма, яка винесена на всі 12 предметів зовнішнього тестування, це не тільки програма 11 класу, це програма за весь курс навчання у загальноосвітній, у закладі загальної середньої освіти. Тому цей період, який випав на карантин, він не мав би вплинути суттєво на результати учасників ЗНО. Тому що в переважній більшості весь цей матеріал – це той матеріал, який виділяється для закріплення. Прогнозувати, які будуть результати, це надзвичайно дуже важко. Як і скільки є учасників дистанційного навчання, у кожного є своя оцінка цієї роботи. Я хочу вам сказати, що в мене також є дитина, яка перебувала внучка на дистанційному навчанні. І хочу сказати, що я тішуся роботою тих педагогів, які її навчають. Кожен день за розкладом уроки,
кожен день домашні завдання, пояснення, настільки я ж мала можливість це продивитися по завершенні робочого дня. Але я не можу казати, що якою є ця ситуація у кожному закладі освіти Закарпатської області. На цей аналіз потребує глибшого вивчення. Ви ж розумієте, наявність інтернету, хоча на сьогоднішній день ми кажемо, що в Закарпатській області усі заклади освіти мають інтернет, тому що в минулому році цей інтернет було забезпечено в усі заклади загальної середньої освіти. Але чи в кожної дитини вдома є ті необхідні ноутбук, комп'ютер чи для того, щоб вона могла навчатися дистанційно? Тому я чомусь вірю, що цей